Тернопільська Нива у 17-му турі першості другої ліги у Хмельницькому зустрічалася із місцевим Поділлям. Гра видалася доволі цікавою і з великою кількістю гольових моментів. Проте у цей день футбольна фортуна була на стороні голкіперів обох команд. Саме дії воротарів Поділля та Ниви не дозволили глядачам насолодитися хоча б одним голом у цьому протистоянні. Варто зауважити, що тернополяни створили більше небезпечних моментів. Однак двічі, коли голкіпер хмельничан вже був безсилим допомогти, господарів рятувала перекладина. У підсумку – нульова нічия. І Нива продовжує посідати другу сходинку в турнірній таблиці. Наступний поєдинок наші земляки проведуть 27 жовтня проти Рівненського Вереса. Початок гри о 15-й годині.